Яким би не був опонент, його слід поважати. Цей принцип сповідує наставник орбіти Володимир Бузаєв. Попри те, що галичанка посідає шосту сходинку в турнірній таблиці, керманич запоріжанок налаштував підопічних на завзяту роботу. Як показали результати, попередження досвідченого тренера були недаремні. Якщо перший сет господарки взяли з відносно упевненою перевагою 25-18, то в другій партії виграш був на тоненького – 25-23. Цьому сприяла як добра гра гостей, так і деякі внутрішньокомандні нюанси орбіти. После перерыва дома играть сложно. Поэтому много таких чисто детских ошибок, которые, в принципе, не должна команда делать. Но это все, я же вам говорю, причина того, что все-таки мы давно уже не играли дома, и сегодня начали играть дома. Но это, в этом причина. А так я доволен, в принципе, игрой. Все играли в пределах разумного. Мне игра очень понравилась. Соперники играли достойно, но мы сегодня показали, кто тут хозяева, и показали свою игру достойную. У них сильная подача, и они немножко обошли наш блок, ну, совсем чуть-чуть. Но мы все равно с этим справились. Останній сет першого матчу запоріжанки знову взяли з рахунком 25-23. Наступного дня гості з Тернопіля нав'язали орбіті ще більш складну конкуренцію. Програвши два сети, в третьому галичанка зробила міні-реванш – 25-20. Але в четвертому сеті підопічні Володимира Бузаєва дотиснули принципового візаві – 25-15. Суперники – дуже хороша команда у всьому, можна сказати, на вищий класом. Але хочу сказати за нас, що ми також, я вважаю, сьогодні непогано зіграли. Нам трішки не вистачає досвіду, молоді гравці. І я думаю, що з часом ми дамо бій Запоріжжю. Я вважаю, що в них коронні фішки – це перші темпа, дуже швидкі, зіграні зв'язуючим гравцем, і зв'язуючий також дуже швидко пасує. Ми до таких швидкостей не звикли. Після двох перемог у 13-му турі орбіта продовжує перебувати на другій сходинці в регулярному чемпіонаті. У наших дівчат 54 очки. Випереджає запоріжанок Южницький Хімік. В нього 76 балів. Наразі замикає трійку лідерів новатор Хмельницький. У наступному турі, котрий буде останнім перед плей-офф, підопічні Володимира Бузаєва зіграють на виїзді проти Чернігівського університету ШВСМ. Микита Карпій, телеканал Z.